продаж. Цибуля, звичайно. Ще капусти трохи осталось. І так, доброго ранку. Ми на ринку. Це все наше. Три відра, з такого кусочку ми вибрали. Так як огірок вже в ціні на гуртовому впав, але ще в роздріб трохи тримається. І огірки такі ваші по скільки? Огірки? Бо не знаю, як сказати. Такі холомогори, 7 штук, 1000 гривень. Кури такі малесенькі. Ого! Поняв. Бачите, і я зараз, гляньте, наша кукуруза, бачите, дуже красива. І вона вже пішла, 4 взяли по 25. Синьо-жовта видна гора. Є гарненька, кукуруза є гарненька. Слава Ісусу Христу, слава Україні. З вами канал Мазур'янка. І сьогодні я вам, як ми готуємося завтра на ринок, на полі, це ґрунтовий, самозапильний, 5 сортів. Є Фрайзер, є Амур, Чайковський, ну і ще два номерних. Отакі у нас огурчики, бачите. Там вже йде повним ходом, хоч небагато є, я пізніше покажу вам. А це у нас гарний такий огірок, Фрайзер від Сакати. І є Амур, ті інші отакі гарні, це Фрайзер, бачите. О. І ми готуємося так, як на ринок. Помаленьку я вам покажу, розкажу, що у нас може ще бути на продаж. Цибуля, звичайно. Ще капусти трохи осталось. Чесничок. І ми посадили ще у нас пекінка. Що скоріше садив, щоб скоріше була. Можна зараз кидати ще насіння, ще буде. Тут у нас савойка і цвітна. І тут ми ще садимо сьогодні пекінку. Бачите, пекіночка. Там ще будемо теж садити, тому що городу немає. Броколі обрали наші. Пересапаємо зараз. І будемо теж кидати капусточку. Край, може, кинемо кабачка відкритий, грундія. Кину і зразу насінням попробуємо так. Азіат сорт. Ну, це пересипається, тоді ми кинемо, полиємо. І у нас така, бачите, редька. Редька є. Вже на перший раз таку сіяв. Подивимося. Тож все відсакати. Питають мене по насінню буде дозіровка менша, і по 100 штук, звичайно, хто хоче взяти F1, щоб було воно гарно, щоб вона росла. Ну, звичайно, догляд треба. Така морква вже у нас, лагуна непогана. І ще одне хочу вам показати. Вже ходив, дивився, і в нас є кукуруза, та, що я показував вам. Постоянно, бачите, вже є гарна кукуруза. Бачите, вже є кукуруза, качан великий. Бачите, качан великий. По два штучки. Другі трошки менші. Але завтра можна знайти пару штук. Не пару, може більше, бо я бачу, що вже є гарненька. Кукуруза є гарненька. Небагато тут в мене. Але для проби пробував, так що можна вирощувати і тут кукурузу. Але це була під плівкою раніше, була касетна розсада. І така вона у нас виросла. Величенька. Тут у нас є синьо-жовта видна гора. Ну, ми подивимося, що з неї, дивіться, як гарно вона. Бачите, є білі і є отакі фіолетові. Дякую, Боже, вам. А тут у нас вже такі грогіни. Красиві, бачите? Вже гарно зійшли. А дивіться, яка гарна. Дуже красива. Разом з ромашками. Ай, красива. Ай, квітки наші. Одне, що проходиш, і воно радує. Радує око. Це тільки підсадили. І у нас матіола.
А й вечором пахне як гарно, дуже гарно пахне. А це огірок, я казав, що покажу, відкритий ґрунт. І гляньте, огірочків багато, дуже багато огірочків, правда, не поливається, по листу давав зверху, а так, що дощ, отакий непоганий в нас тут огірочок. Не давав по насітку, як говорили, або ще, це для проби, так як ми вдома робимо, ми просто посадили, воно розрослося, наскільки хватить, але вже сьогодні 3 відра з такого кусочку ми вибрали. Так як огірок вже в стіні на гуртовому впав, але ще в роздріб трохи тримається, був від 20 до 40. Ну це роздріб. Переважно люблять отакі менші, хочуть собі вже на закрутку або засолить, роблять корнішончики такі. На салат, звичайно, більше, ну, але тут ми не даємо, так, щоб ми багато її зібрали, зараз покажу, трошки є крупніші. Бачите, а так все виривається. Завтра покажу, розкажу на ринку ціни і все остальне. І так, доброго ранку, ми на ринку. Це у нас остання капуста, по двадцятки продаємо, кабачок 15-10, кому як більше 10. Морковочка така 20 гривень з бурячком, по 5 штучок. Є кінза, це зелень вся по 10. Це все наше. Таке 20 гривень. І пішли вже 4 штуки, 6 вирвали, 25 гривень. Продали таку гарну кукурузу. Вже пішла. Зараз така наша кукуруза. Бачите, дуже красива. І вона вже пішла. 4 взяли по 25. І огірочки у нас по 30 гривень. Цибулька 35. І картопля 20 гривень. Субота. Товар. Як то кажуть, це є. Ну, ціни різні. Це просто що наша така ціна. Кожен свій товар має, я думаю, оскільки продати, вже він рішає. Хоч огірочки продають і 35, і 40. Капусти не бачив. Кабачки від 10 до 20 гривень. Смородина 40 літра. Що там ти мені покажеш? І знайомі продають малину. І скільки ваша малина? 25 стаканчик. Це домашня, каже, рядка 3 посадила раніше і так продає. І огірки такі ваші по скільки? Огірки? По, не знаю, як сказати, по 35. Добре. І сестричка посадила на тиканку, але, каже, тиканки се купи і зелень таку продає по 10 гривень. Півлітра гороху, 25 горошку, такого зеленого. І є тут на ринку лохена, зразу саджанці продають різні сорти по 150 гривень. І, бачите, отакі є 150 кілограм, а тут є різні тари. І ще говорять, каже, навіть по 120 гривень. Але нової поштою не працюють, просто хотів спитати. Ну, кажу, гарна. Бачите, яка ягода гарна у них. Молоко півторашка 30, є і по 35, і є сепараторна, як вони називають, сливки, по 75 півлітри. Солодкі-солодкі, я пробував. Яйця. Ці яйця по 5, дехто по 6, свої домашні. І, дивіться, героїн, це продається букетами. Чекай, я зараз зроблю гарні, тоді прийдеш з фото. Добре. Я тут зроблю. І такі букети по 100, а такі великі, кажуть, 200. Отакі, Вова, бачите? Такі є, бачите? На що треба часу, щоб то зробити? Зрозумів. Ну, героїни дуже, дуже гарні.
гляньте, які красиві, який оттінок красиві рогів. Це вирвані просто на квіти, на букети. А це як називається оце? Левого пашта. Це у левого пашта, так? Бачите, який лев. Дуже гарно пахнуть. Ага. І от скільки той букет один? Відкривається квіточка. Ага. Ого. Поняв. Бачите, і я зараз, гляньте, дуже красиво, не знав, якби не показала знакома. Це воно насінню садиться? Все, будемо тепер на насіння купляти. Дуже красиво. Кури такі, малесенькі, 35. І... отакі холмогори, 7 штук, 1000 гривень, 1050. Холмогори, гуси великі. І питала мене за медом, літра 220, для пенсіонерів 200. Отакі ціни сьогодні на ринку. Трошки йде помало. Ну ще рано, подивимося далі. І у нас трохи пішло вже по товару. Ну, субота найкраща. І ті упаковки би. Є маленькі сіточки червоні на 2-3 кілограма, 5 кілограм. І картопля, звичайно, в них буде набагато красивіше. Там і так само цибулька. Треба заказати, мабуть, через агротелем закажу. Дивимося. Так що вже все. Кінза вся пішла, петрушка пішла, трохи салату залишилося. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові, Україні перемоги, слава Збройним силам України, до побачення.